Доброго вечора шанувальникам центрального подільського телеканалу «Поділля Центр». Сьогодні в ефірі, як завжди о цій порі, ток-шоу «Сцена». В студії Анатолій Пундик, Володимир Гординський, наші експерти, яких Володя представить вам. І головні учасники сьогоднішнього шоу, як завжди, це громада, представники громади міста Хмельницького. Щоранку, прогулюючись собакою у нашому міському парку, я зустрічаю свого давнього шкільного товариша і чую одні і ті ж слова. Він там працює прибиральником, особливо після вихідних. Коли Микола йде з важкими чорними мішками і каже, та як вже достали ті європейці, пі, та коли вже ті європейці, пі, до якогось розуму вже доберуть до своєї голови, пі, і оце суцільне пі повторюється після кожних вихідних. Тому що щодня, буваючи в парку, я бачу, що там робиться. Якщо туди ходити щодня. Я вже не кажу про невеличку філію Асканії Нової, коли раптом з нізвідки з'явилася величезна зграя, чайки з'явилися. І вони якось дико кричали, в перший день це було так незвично, що таке. А вони з'являються, птахи, видно, там, де є що поїсти. Бо вони то там сядуть, то там сядуть, то там сядуть. Видно, їм добре є що поїсти. І запах, який йшов від річки весь цей час, теж давав якісь такі підозри, що щось не те. Наскільки ви зрозуміли, ми сьогодні будемо говорити, як на мене, про найболючішу тему нашого життя, не економіка, не політика, ні якісь інші речі, про екологію. Тому що я дуже боюся, що може прийти такий час, коли ми спільними зусиллями перетворимо нашу землю на смітник. Прошу, Володимир. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, чи в силах нам зберегти наше довкілля. Так? Ну, а допоможе нам в цьому Сергій Вавренчук, директор департаменту екології та природних ресурсів Хмельницької облдержадміністрації, Наталія Міронова, завідуюча кафедрою екології Хмельницького національного університету, голова міського осередку Всеукраїнського екологічного ліга, Юрій Резніков, голова Товариства охорони природи, і Василь Гандзюк, громадський активіст Дунаївців, голова громадської організації «Контроль громади». І я одразу бачу, Василь Гандзюк дістав якийсь плакатик, на якому написано «Ні хімічній диктатурі». Пане Василю, може пояснити одразу коротенько, що ви маєте на увазі? Місто Дунаївці, Хмельницька область. Оця ганебна ситуація, яка вже на протязі 7 років триває в місті Дунаївцях, коли попри всі заборони судів, коли попри акції протесту, попри всі заборони і від міської ради, і районної ради, попри приписи екології Міністерства охорони навколишнього середовища, у нас працює незаконне шкідливе хімічне виробництво теплоізоляційних плит із піенополістиролу. Але при всіх заборонах виробництво працює, і ніхто не може його зупинити. Тому мене делегували жителі міста Дунаєвець, які вже неодноразово дивляться цю вашу передачу, яка називається «Сцена», де дійсно актуально піднімаються питання, піднімається крик душі людської, от висвітлюється. І тому ми сьогодні хочемо вам розказати про нашу хімічну диктатуру. Чому і, звичайно, хімічна диктатура? Хімічна диктатура тому, що людей примушують дихати забрудненим шкідливими домішками, хімічними домішками. Внаслідок чого страждають вони? Вони хворіють, хворіють їхні діти, але на це ніхто не звертає увагу. Пане Василь, а хто примушує дихати? От я от не розумію. Ви можете? Ну, примушує Центр інноваційно-будівельної технології, який зареєстрований в місті Києві, якого немає по місцю реєстрації, а виробництво працює у нас. І всі суди, які виграла прокуратура в інтересах держави, тобто наші інтереси, про заборону господарської діяльності ще з 2011 року, вони ніким не виконуються. Ні виконавчою гілкою владою, ні нашими правоохоронними органами, ну, ніким.
За цей період, на протязі 7 років, ми провели 36 акцій протесту. Дві акції протесту під адміністрацією президента, акцію голодування під обласною адміністрацією. Але, як бачите, виробництво на сьогоднішній день працює, і ніхто його не годен зупинити. У нас народжуються діти з вродженими вадами, люди хворіють, багато на онкозахворювань, але... ті, що встановили цю хімічну диктатуру, насамперед це управління охорони навколишнього, управління охорони здоров'я Хмельницької області, яке створило комісію в складі їхніх працівників і Хмельницької обласної санітарно-епідеміологічної станції, які зробило висновок. При тому, що не маючи інструментально-лабораторних приладів, які б могли дослідити людей, які б могли все це обстежити, не маючи цих приладів, вони зробили висновок, що немає зв'язку роботи цього підприємства з цими захворюваностями людей. У мене запитання до Сергія Вавренчука. Скажіть, будь ласка, наскільки в нас такі явища поширені? І взагалі, наскільки я знаю, ваша служба так само займалася цим питанням, дозволу на це виробництво не давали, але донеївчани принаймні кажуть, що воно і досі працює, і наслідки від цього доволі таки негативні. Добрий вечір всім. Я хочу наголосити, що кожна служба повинна працювати і робити ту роботу, яка повинна робити. Пан Гандзюк може підтвердити ситуацію, що департамент екології, управління екології, на той час, коли було управління екології, дозвіл на викиди в атмосферу не погоджують цьому підприємству. В них є зміни до їхнього технологічного процесу, який вони змінили, і цей технологічний процес не пройшов екологічну експертизу. Цих документів у нас немає. Скільки раз це підприємство подавало нам документи на погодження і виготовлення дозволу на викиди в атмосферу, ми його не погоджували, відмовляли. Тобто це крапка, та, яка я можу сказати, від департаменту екології. 2007 року комітет моніторного органів влади, громадська організація, на той час я був депутатом обласної ради, ми займаємося цим питанням. І я вам скажу, що якщо взяти питання процесу, то процес на відмінному рівні. Хороші звіти. Приїжджав, ви зауважте, тоді був голова адміністрації Гавчук, після Гавчука Ядуха, після Ядухи Прус, потім півроку виконував обов'язки голови адміністрації Семчишин. Скільки влад і керівників змінилося, а керівництво досі працює це виробництво. Всі відзначають, що воно працює незаконно. На мене виходили люди, які представилися представникам виробництва, теж намагалися в той чи інший спосіб схилити до лояльності щодо цього питання. Після цього, безумовно, ми ще їздили і проводили багато акцій протесту, і в тому числі в Києві. І я вам скажу, що для нинішньої влади це є серйозний іспит на те, що вона дійсно наведе порядок. То, щоб ви розуміли, це виробництво пінополістирольних плит. Це при виробництві цьому виділяється запах, схожий до того, якщо підпалити пінопласт, і цей сморід, люди безпосередньо, будинки, знаходяться прямо біля цього виробництва. Ми не проти виробництва, ми за те, щоб це виробництво відбувалося на безпечній відстані. На тій території, де люди не проживають, технічно зробити можливо. Швидше це стоїть вже питання принципу, або просто як, в якийсь спосіб насмішка над всією державою, над всіма нами, над порядками, над законом. І слава таким людям, як Василь Петрович Гандзюк, які не складають руки і стільки часу борються, і я впевнений, що такі доб'ються свого, і ми будемо всьому допомагати. А як ви думаєте, хто може покласти край у цьому неподобству? І чи ви вірите після стількох років боротьби, що це можливо? Тим більше, можливо, сьогодні, коли ми таке враження, що вже не працює, нічого не працює, крім громади. Висвітлення у засобах масової інформації, саме підняття оцих глобальних питань, які загрожують безпеці людей, воно змушує наші органи виконавчої гілки влади потрошку приймати якісь дії. Далі що? Які дії?
ну, по питанню закриття цього шкідливого хімічного виробництва. Вже неодноразово ми звертались в різні інстанції. Вже є рішення судів про заборону виробництва. Вже виконавча служба вручила їм оце рішення суду, але вони говорять, що Вищий адміністративний суд неправильно виніс рішення про заборону виробництва. Це фіктивна фірма, якій немає по місцю реєстрації. І тут називається оця в нас ситуація, що на городі Бузина, а в Києві дядько. І мені дуже прикро, що біля мене сидить зараз Юрій Резніков, громадський еколог. От. І коли він був присутній на тих перших громадських підпільних слуханнях, які були проведені просто з працівниками цього виробництва. Послі, і на основі цих громадських слухань, на основі цього вже пішли далі, як той кажуть, пішло, поїхало, і тепер маємо те, що маємо. Але я думаю, що коли Юрій Резніков побував вже на таких, як потрібно, громадських слуханнях, коли люди сказали, що ні, хімічному виробництву, винести його за межі міста, зібрано більше 5 підписів вже по цьому питанню. Ну, люди дуже... 5 тисяч, може, ви мали на увазі? 5 підписів чи 5 тисяч? 5 тисяч підписів. 5 тисяч підписів, у нас 15 тисяч населення, от депутати міської ради, після того, як міська рада винесла також рішення про заборону виробництва, вони пішли по округах і назбирали оцих 5 тисяч підписів про те, щоб люди, щоб це шкідливе хімічне виробництво винести за межі міста. Пане Юрію, ви з цих слів стояли біля витоків шкідливих викидів. Так. Будь ласка. Якісь підпільні громадські слухання проводили. Поясніть, де ви збиралися, в якому підвалі чи де, я не знаю. Дякувати Богу, я біля всіх витоків знаходжуся, що стосується навколишнього природного середовища в області, в Україні і в європейських державах. Нам вдалося, тобто я би хотів чуть-чуть екскурс назад. Взагалі, захист навколишнього природного середовища, як такий, як політика держави, воно в Україні не так давно розпочато, десь приблизно в 75-му році, 1975 році, були створені служби, щось пробували робити, вже тоді зрозуміли, що найкраще питання екології вирішувати саме тоді, коли будується виробництво. Якщо воно вже побудоване, а не зроблено споруди по захисту скиду, викидів атмосферного повітря, все, потім дуже довго доводиться боротися за його, щоб привести до нормативів. Тоді держава ставила питання про охорону навколишнього природного середовища з 75-го року, і був такий механізм, що в державі природоохоронна пропаганда була. Тобто були структури, якраз Українське товариство охорони природи, затверджено було Радою міністрів тодішньої Української ССР, де велися пропаганди. Я до чого веду, бо сьогодні серед народу нема пріоритетів екологічних. Серед політиків також нема пріоритетів екологічних. І от ближче до розпаду Радянського Союзу, коли вже відбувся Чорнобиль, до речі, я єдиний еколог від Хмельницької області, який літав вертольотом і відбирав проби на аналіз, щоб зрозуміти, тоді держава мала зрозуміти, які масштаби цієї катастрофи, тоді ми дуже активно пробивали питання, щоб при вирішенні будівництва була державна екологічна експертиза. Ми ще не розуміли слово, що таке державна екологічна експертиза, але ми розуміли, що щось таке повинно бути. Далі. Ми проштовхали вже при незалежності України, ми проштовхали через Європейський Союз, європейські інституції такий механізм, щоб громадяни брали участь в процедурі прийняття рішення. І от про ці ближче ми наближаємося до громадських слухань. Громадські слухання, да, нам вдалося, 1989 рік, от, нам, тобто, вибачаюся, 98-й рік нам вдалося в Орхусі, Данія, відстояти таку ідеологію. І вона ратифікована Україною, це називається Орхуська конвенція, вона ратифікована. І тоді включено було таку вимогу перед тим, як мають прийматися рішення про будівництво, мають бути варіанти якісь, проєктант має запропонувати чи власник, і має бути обговорення з громадянами. Що таке обговорення? Обговорення – це громадяни можуть висловити свою думку, усно або письмово. Пане Юрію, це, вибачте, це зрозумілі речі. Так.
далі що? Що далі робити цим людям? До конкретного підприємства далі було в Дунайцях оголошено про такі обговорення, були і афіші, і вивіски. Було публічно, в мене запис, до речі, є, якби я знав сьогодні, я би приніс його тих громадських слухань, що відбулося, в мене є запис, аудіозапис до сьогоднішнього дня. Є і протокол, і все. І було вказано тим людям, які були присутні в залі, до яку, за якою адресою, тобто державну екологічну експертизу, можна було подавати письмові заяви, звернення, застереження. Я хочу звернути увагу, тут всі часом думають, що громадські слухання, це народ сказав ні, і все, і вже нічого не відбувається. Ні. Там потрібна аргументація, дається відповідний термін, громадяни можуть, науковці підключати, експерти, все. Дається відповідний термін для того, щоб громадяни чітко і ясно заявили своє фе. Чого пункт такий, то така ситуація. Державний експерт розглядає і або враховує, може відправити проєкт на доопрацювання, або відхиляє. От. То що було випадку, під час цих громадських слухань, які прийняли експертиза рішення? Пройшла. Експертиза по тих даних, які проєктант надав, більше ніхто додатково не звернувся до держави, наскільки я знаю, бо я далі не тримав під контролем цю ситуацію. От. Мені важко сказати, що там, які були зміни, але до експертів інша думка ніяка не надійшла. Хоча всі добре знали, що там проходять громадські слухання, планується якесь будівництво тої. По тих нормативах, які нам представили, я читав проєкт. От. І потім читав ще раз і в санітарній службі, і в державній екологічній експертизі, вже після того, як він там пройшов, то там є гранично допустимі викиди в атмосферне повітря, от, в ґрунтові води. Не було перевищення, тобто там становиться планка, вище якої викиди викидати неможливо. Тобто, я так розумію, проєкт був один, а насправді вийшло зовсім інше, да? Можливо. Мабуть. Так завжди виходить. Завжди так виходить при проєктуванні і при експлуатації. Доброго дня, студія. Я бабуся захворілої дитини, яка іменно попала під цей завод, моя дочка, і родився хлопчик такий, що ми дуже багато витримали за 4,5 роки, і ще не кінець. Я з нагоди такої в секунді скажу, що всім людям спасибо Хмельниччини, що помогли моїй дитині зробити 2 рази в Германії операцію. Спасибо Василю Петровичу Гандзюку, що є така людина, дійсно, що заботиться про наших дітей і про наших людей. А ви, будь ласка, Резнік, прийдіть до мене в гості. Я живу за забором ззаді. Побудьте небагато, 3 дні. Я вас знайду чим покормити, знайду вам окрему кімнату і подихаєте тим, що вони зараз, як будь-то, випускають відходи. Вони вже там, як будь-то, не виробляють плиті, вони просто виробляють відходи. Є в нас всі ці докази. Тут нема нічого смішного. Шановні тут колеги, треба плакати. Я тільки не зрозумів єдине, розумієте? Я до вас залюбки прийду. Треба прийду. Плакати. Ну хто я тут такий? Ну, вас, на я прошу вашої підтримки, так? Щоб ви не казали, що треба папірі писати. У нас вже всі папірі написані є, і їх є тисячі. І ми вже лежали під обласною адміністрацією, і вже голодували, і вже просили всіх депутатів. У нас в районі 100 з чимось депутатів, 130. І нас ніхто не чує, бо всі хочуть грошей. Всі люблять тільки гроші. А щоб хворій дитині допомогти, от зараз хлопчик у нас знаходиться на лейкемію, хворий, він знаходиться в Італії. І всі просять грошей, допомоги. Я думаю, що в нас ніхто депутатів не прийшов і не сказав, слухайте, нате вам от такі гроші, допомога. А це 200 тисяч євро треба, щоб цій дитині допомогти. Так як моїй дитині треба було 75 тисяч євро, мені ще не кінець. Моєму внукові ще треба робити 2 рази в Германії операцію. І я от сижу зараз, і мені стискається серце, що ви так кажете, написати бумагу. Нам, у нас написані бумаги. Нам треба допомогти. І я всю студію, всю сцену прошу, і Поділля все прошу. Приїдьте, поможіть нам не закрити підприємство, а винести його за межі. А я звертаюся до Порошенка, до Яценюка, до всіх звертаюся. Бо я стояла там 2 неділі, мерзла в тому Києві, мені відмерзали ноги, і я мала на них надію, що вони прийдуть до влади і щось зроблять для нас, для бідних людей, які нічого не вартують, на яких люди не звертають увагу. Їде багач, викинув мішок
сміття під ворота людям і поїхав далі. Йому все можна. Все можна, я знаю, президент не прийде і не скаже, забери мішок сміття. Мені також надоїло сміття, але завод мене найбільше хвилює заводи. Я прошу всіх, поможіть люди вивезти за межі району цей завод. Хай він працює, хай возять автобусом людей в то приміщення, де ніхто не буде йому мішати. І люди будуть здоровші. І в нас не тільки одна моя дитина, і ця дитина Козярук, що зараз захворіла. Всі в нас люди хворіють. І мене вже затягнуло, вони вже зараз прекратили трошечки, бо вони знають, що ми поїхали на студію, вони знають, що має приїхати знову комісія, і знають, що знову будуть перекривати дорогу. Вони вже трошечки його пристановили, то вони 2 неділі не працюють, а роками вже працюють, за 7 років вже скільки в нас вигинуло людей. І вони ночами роблять. Ранком стаєш, 5 годин ранку, там в Дунаївці дихнути не можна. Я вам дякую. Дивіться, от тут пролунала така фраза «все можна». Да? Я хочу трошечки поговорити про інше «все можна». От навіть в Дунаївцях хімічний завод чи підприємство, як, да? Люди стверджують, що їх труять. Навіть діти хворіють. Да? Нещодавно в Хмельницькому всім відомий приклад з річкою Південний Буг. Знову ж таки, хтось отруїв, називаємо це так, да, Південний Буг. Хто поки що й досі невідомо. А чи взагалі хтось встановлює от на сьогоднішній день, хто це зробив, да, що загинула вся риба, і з водою було не дуже добре, так? І чи не здається вам, що якраз отакі випадки призводять до того, що потім, сподіваюся, що цього не станеться, да, але через рік, через два ми будемо вже говорити, що хтось отруїв наших дітей отою рибою з Південного Бугу, яку нещодавно хтось продавав на базарі. Тому що це, я думаю, такий неконтрольований процес. На базарі, да, яка риба продається, з Південного Бугу чи не з Південного Бугу. Саме з тої частини, де Хмельницький, або беремо від Наркевича до Хмельницького, чи з іншої частини. Хто Володя, я не знаю, що скажуть наші експерти і фахівці, які володіють цим питанням. Але не маю сумніву, що всі аналізи в нормі. Не всі аналізи в нормі були. І була створена комісія при обласній державній адміністрації. І ті дані, які були напрацьовані, вони говорять про те, що на той час, коли дійсно були проблеми з Південним Бугом, не все було добре. І в аналізах так само. Я думаю, що про це якраз інспекції нам... Да? Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області, начальник відділу Олег Ліщук. Якраз саме про аналізи і про ситуацію щодо Південного Бугу. Звичайно, що прямий обов'язок Державної екологічної інспекції якраз слідкувати за станом навколишнього середовища і у разі виявлення порушень вживати заходів реагування щодо усунення даних ситуацій. Ситуація з річкою Південний Буг почала розвиватися з середини листопада. І спочатку це були незначні перевищення гранично допустимої концентрації по річці, і в кінці грудня, на початок січня, ситуація пішла якби шквалом, і стан річки різко погіршився. На даний час з даного приводу відкрите кримінальне провадження, в тому числі спільно за матеріалами Державної екологічної інспекції саме, і в тому числі зараз в рамках кримінального провадження і Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області проводить перевірки суб'єктів господарювання, які, ймовірно, могли бути причетними до даного забруднення, і зараз саме тривають ці дії. Щодо самих аналізів, протягом з 15 листопада по кінець лютого було зроблено 15 відборів проб, там більше 30 проб, по яких були перевищення, і перевищення були значні. В першу чергу, я можу сказати, навіть по показниках, щоб не думали, що ми там щось придумаємо, це хімічне споживання кисню, біологічне споживання кисню, це показники, які характеризують про вміст забруднюючих речовин органічного походження. Було перевищення по важких металах, зокрема, це цинк та залізо, і було перевищення по деяких специфічних для окремих видів виробництв речовинах, які називаються сапоніни. Всі ці дослідження якраз і були узагальнені, була складена схема річки, дослідження робилися якраз від місця забруднення і вище по течії річки Південний Буг, а також річки Мшанецької
її притокою. І якраз складено схеми річки, більше 10 точок відбору на них позначено і відмічено і динаміку появи речовин якби, по течії річці, і динаміку у часі. Тому на даний час дослідження таке проведене, але, на жаль, так як і до нового року діяла норма законодавства, яка забороняє проводити перевірки суб'єктів господарювання контролюючим органам без згоди Кабінету міністрів, так і на даний час вона до 1 липня цього року діє, то ми на той час не могли більш-менш оперативно реагувати і одразу почати перевірку, але на даний час перевірка вже ведеться. В рамках тобто Кабмін дав дозвіл на перевірку чи Кабмін не дав? Кабмін дозволу на сьогоднішній день не дав. Але ж зверталися. Вже зверталися Кабінет міністрів. Так? Я хочу повідомити, що ця ситуація, яка стала резонансною, дійсно, вона набула такого масштабу, коли вже видно все, отак стало хмельничанам, чути запах був відповідний. Так? До нас багато надходить звернень, скарг, і ми всі ці матеріали направляємо у вищестоящу організацію, у Кабінет міністрів для отримання дозволу на проведення перевірки. На даний час жодного дозволу ні наша інспекція, ні інші наші структури, територіальні підрозділи в інших областях не отримали, і та сама тенденція була і відповідно і по інших органах державного контролю по Україні. На даний час така політика уряду, що в зв'язку з тим, що сильно якби давився бізнес, так дати їм волю. Але, на жаль, це вже переходить в те, що ми втрачаємо право на безпечне довкілля, яке передбачено Конституцією України. Дякую. Скажіть, будь ласка, скільки часу треба, щоб відновилися риба і ті завдані збитки, які є в природі, і за чий кошт буде відновлюватися ці збитки? Єдине, що я хочу сказати позитивно, те, що природа, забруднення, які потрапили, аж потрапили органічні речовини, які легко розкладаються, і саме от коли той такий неприємний був запах у лютому, і вода мала темний такий аж синюватий відтінок, це вже була остання стадія. Тому що те, що ми спостерігали перед тим, це вода подібна на якийсь гель такого неприємного зелено-сірого мутного кольору, так? І в той час якраз кисень сильно понижувався, гинула риба. Коли почалися ці процеси, що вода стала темна, це вже були процеси того, коли забруднюючі речовини коагулювалися, тобто вони зрощену у міцели, такі у крапинки збиралися і осідали на дно і догнивали. Тому на даний час єдине, що позитивна динаміка річка очистилася, якраз от той момент, коли вода була чорна, після того рівень кисню почав нормалізуватися. І те, що візуально ми спостерігаємо, в даний час риба є, там, де ми відбираємо проби, риба є, рибаки рибу ловлять, тобто рибні ресурси повністю не винищені. Але, ну, на жаль, точно сказати, які втрати по рибі, яка загинула, то такої розрахунки. І я можу підтвердити ці слова, поки що відновилися моржі, яких я бачу щоранку, вони вже купаються. І на тому боці, і на цьому ближче до міста вже люди на свій страх і ризик купаються. Я так само є морж, купаю вже більше 3 років, але зараз неможливо там купатись, бо запах такий, що очі вбиває, виїдає, коли пливеш там. Ви вибираєте, чи купатися, чи нюхати? Ні, то почекайте, якщо я вморжував і річка забруднена, ідеш, буває, заходиш в воду, стаєш на банки, на склянки, на все, що хочеш. Якщо ви моржуєте постійно, то я розумію, що ви ситуацію бачили розвитку. Вода була спочатку зелена, потім темна. Так, зараз вода дійсно не ідеально чиста, але порівняно з тим, що було, вода стала чистіша. Так? І чому, скажіть, будь ласка, біля напроти Максидома, вирубали все і там назвозили якісь землю, настягували тракторами. Що там відбувається, що там взагалі робиться, і чого воно, і що воно, ніхто нічого не знає. Я скажу, якщо що, то у нас юрисконсульт біля мене, він не поправить. На даний час діє закон про містобудування, і перед початком будівництва будівельна організація отримує декларацію на початок будівництва. І вона починається робити. От Інна Васильівна Якутська, і навіть те, що один з будівельних майданчиків почав певні дії, і ми вихідний день з нею зізвонюємося, під'їжджаємо, так, і ми просто нічого не можемо діяти, тому що таке зараз законодавство. Нам нічого не можна, перевірки проводити не можна, зате будувати можна. Вноситься декларація про початок будівництва, і будівельник вирізає гарненько на майданчику всі дерева, все чудово. Ми працюємо, ми є територіальним підрозділом Кабінету міністрів.
Державна екологічна інспекція України, так? І те, що законодавець напише, те, що Верховна Рада прийме у вигляді законів, які постанови прийме уряд, ті документи ми виконуємо. І ми самі не можемо змінити правила гри. От у нас є зараз парламент свіжообраний, і в нас уряд, який, як нам вкаже, так ми будемо працювати, як і будь-який інший орган, який здійснює державний контроль у будь-якій сфері. Ну, виходить якась патова ситуація, да? Як нам зберегти довкілля, та не як виходить так. Будь ласка, там ще. Добрий вечір, шановна громада. Мене звати Євген, голова громадської організації «Україна – рідний край». Екологічні проблеми – це ще в Радянській імперії, прижиток минулого. Тоді як вирішилися часто питання, щоб граничну допустиму концентрацію на викидах просто розводили, скажімо, більшої кількості чистої води, і так вирішилися питання. На жаль, екологія також була тоді не на рівні. У нас лишився пережиток не тільки цей, а лишився пережиток це мислення, саме велика проблема. Ми щось думаємо, ну, в принципі, що в демократичній країні, в сталої демократії в країнах, це правильно, так повинно бути. Але треба поділити екологію як взагалі, такий термін, поняття світове, і технологія на теренах нашої держави. Просто, що влада, от, жаліються люди, це крик душі, дійсно, там виробництво. Якщо воно дійсно шкідливе, воно погано впливає на середовище, на людей. Я вважаю, що ніяка влада, на жаль, не хочу нікого образити, попередня влада була і наступна буде, не вирішить цього питання. Якщо громада не встане, не буде його вирішувати десь. Справа в тому, що, на жаль, ні ті, хто власники підприємства, ні високопосадовці не живуть біля того виробництва шкідливого, ну, конкретний приклад, Дунаєвецьке виробництво. Так що, якщо буде активна громада, добиватися, всі ми повинні разом громаду добиватися, доб'ємося змін на краще. Дякую. Але в Дунаєцях вже 7 років б'ються над цією проблемою, і люди вставали, і я знаю, там і вночі туди приходили, що тільки не робили, і нардепи різні приїжджали, а результат той самий, на жаль. Добрий вечір, студія, добрий вечір, присутні. Я виконуючий обов'язки начальника Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області, прізвище моє Савицький. Ми трошки плавно з'їхали на проблематику Південного Бугу, я все-таки хотів би повернутися до проблематики пінополістиролу, хотів зразу відмітити, що Державна екологічна інспекція, єдина структура в області в свій час, прийняла рішення про зупинку діяльності цього підприємства, про призупинку. Так? І на підставі наших матеріалів далі розвивалися події, там підключалась прокуратура, суди і так далі. От. І, до речі, недавно знову був досить серйозний пресинг по відновленню діяльності, який ми все-таки вистояли, і ми не відновили їм діяльність. А ви можете сказати, хто цей пресинг влаштував? Ой, та власне, власники підприємства, і навіть під'їжджали депутати обласної ради з регіоналів. От, ну, принаймні так представлялися. От, воно повинно працювати, робочі місця, ми це все розуміємо. Але весь цей час ми, я ж кажу, забезпечували виконання нашого рішення, хоча ну, ми в Хмельницьку, вони в Дунаївцях, ви розумієте, що це дуже важко зробити. Проте, я хотів би відмітити, спеціально готуючись до передачі, як відчував, що буде таке питання, я взяв закон про місцеві адміністрації, відкрив один пункт, 21-й, з вашого дозволу я зачитаю, ну, коротенькі. Значить, що має в даному випадку робити Державна районна адміністрація? Вносить пропозиції в установлену законом порядку про зупинення діяльності підприємств, установ, організацій незалежних форм власності в разі порушення ними законодавства про охорону довкілля та санітарних правил. Так? Залишилось там єдине, що, наскільки я володію ситуацією, щоб судвиконавці виконали рішення, або, верніше, забезпечили виконання рішення всіх судів і так далі. Сьогодні ви говорили за той пресінг, за депутатів. От, ми, у нас є депутат народний Грега Олександр Володимирович. Но він у нас не депутат, він меценат. Він нам дуже багато допомагає. От, і на лікування Козяруку дав багато грошей, от, і другим надає. Але ми вибирали не мецената, а депутата. І тому, коли цей самий депутат, коли ми його завели тоді на це хімічне підприємство Герегу, разом з тими регіоналами, Грушевський був, Зарубінський, і коли ми показали цю всю проблему, от, і коли люди сказали, що приймайте міри, ви наш депутат, у нас всі горубці
згинули. А знаєте, що він сказав? Він сказав, а кроліки ще живі у вас? І от недавно була зовні зустріч, а він нас питає, Герега. Коли я знов це питання підняв, він, бо зараз знову, ну, мабуть, будуть вибори, знову вони їздять по своїх округах. А що це виробництво шкідливе? А як? Пишіть до мене звернення. Я кажу, Олександр Володимирович, та ж ви були рік тому, чи півтора роки тому, і коли ви виїжджали з заводу, стояли у ті хворі люди, ви навіть не зупинилися біля них. Ну, так. Тому депутата потрібно вибирати, а не мецената. Хто буде героєм, який вирішить цю проблему в цій державі сьогодні? Мені здається, це будуть громадські активісти, такі як ви. Велика вам шана і дякуємо, що ви займаєтесь цим, що воно у вас дійсно було, що ви за це боретеся, скільки вже років за це боретеся. Тому я думаю, саме завдяки таким людям нас країна буде розвиватися, буде дійсно покращуватися і на кінець настане стабільність. Дякую. Спасибі. Я хотів би теж навести один приклад такої проблеми, яка вже існує з 2000-х років. Значить, я хочу поговорити про питання нашого Збручанського родовища, води Натуся. Хочеться на цьому, знаєте, звернутися до такої екологічної свідомої громадськості нашої області, яка би дочула цю проблему, це питання, в якої стадії воно на сьогоднішній день. Мова йде про те, що сьогодні Збручанське родовище існує, ви ж знаєте, з 70-х років, і за ці роки впав коефіцієнт самої мінералізації впав практично втричі, тобто органічний, да, сполук. Значить, суть така, що за чого впало це? Ще з 2004 року була создана міжвідуча комісія, в якій були спеціалісти, які давали поради, науковці, спеціалісти, які давали поради. Для того, щоб відновити це Збручанське родовище, потрібно затампонувати три свердловини, це 127, 129 і 130. В ніякому випадку не будувати нових свердловин на цьому родовищі, не давати нагрузку на Збручанське родовище, не розливати ні воду, не вивозити воду цього з родовища. Сьогодні, я вам відверто скажу, і багато хто був учасником в цій міжвідувачій комісії, які провели ми буквально 22 числа. Вона, міжвідувача комісія, це була складена, значить, за рішенням обласної ради. Опять же, в неї війшли, по-перше, дуже такі пошановані люди на Україні, це професора, це ботаніки, це люди, які розробляли це родовище, це депутати обласної ради, практично весь склад комісії екологічної, яка є при обласній раді, це наші громадські організації, це науковці. Порядок цієї комісії був 29 чоловік. Було присутніх 22, і одноголосно голосували за питання, які виносились на цій нараді. Ну, перше, це вивести з експлуатації цих три свердловини: 127, 129 і 130. І ще затампонувати свердловину 1М, яка є на території Подільської перлини, яка була в 2013 році побудована незаконно. Тобто за це питання проголосували одноголосно. Слідуючим питанням було водопостачання санаторію, пансіонатів та баз відпочинку на території курорту Сатанів. Значить, мова йде про те, що сьогодні є можливість забезпечення, і вже є построєний водогон з села Іванківці для того, щоб забезпечити весь курорт господарсько-побутовою водою. Тобто проаналізуємо, рішимо питання, приймемо питання, як зробити так, щоб сьогодні водою, мінеральною водою, ну, грубо говоря, не мили руки. Ще питання, яке виносилося, і так само воно все одноголосно було проголосовано, це встановлення режимів зон санітарної охорони свердловин, переоцінка експлуатації запасів мінеральних вод типу Нафтуся, збереження природних, кліматичних та ландшафтних умов Збручанського родовища, щодо положення про курорт Сатанів, про ліквідаційний тампонаж свердловини 1393, яка була затампонована неякісно, і на сьогоднішній день є проблеми по цій свердловині. Умови збереження Збручанського родовища. І мова йде про те, щоб на сьогоднішній день, я ще раз наголошую, всі 22 чоловіка, які були членами тої комісії, голосували за це питання одноголосно. І є сьогодні питання вирішене в такому ракурсі, що ми передамо
значить, вирішення цієї комісії на сесію обласної ради. І пропонуємо депутатам обласної ради проголосувати, підтримати рішення цієї комісії і включити його для до однозначного вирішення цих проблем, тобто до виконання. Тому я наполягаю, я дуже знаю, що багато є проблемних питань у нас в області, але це теж, це наша ізумінка, це наша вода, і реально вода, яка нас лікує. І лікує не тільки нас, а людей, які до нас приїжджають. Казімірова Людмила, Подільське екологічне товариство. Щодо проблеми з Бручанського родовища, так званих вод типу Нафтуся, певно, це важлива проблема. Але мені б хотілося, аби на нашій сьогоднішній такій серйозній сцені, не дивно, що ця програма має таку гучну назву обласного значення, ми піднімали проблеми більш глобальніші для нашої області, які стосуються природних ресурсів, зокрема, проблеми, про яку піднімається це і будівництво чи не будівництво чергового блоку атомної електростанції, що є більш болючою проблемою для нашої області. Не розв'язана дотепер проблема не тільки виробництва шкідливого хімічного в Дунаївцях, але й інших підприємств, зокрема, захоронення відходів, які в нас є, зокрема, пестицидів. Піднімається зараз проблема добування торфовищ. І не хотілося б, аби вони розроблялися, оскільки ми знову нашкодимо нашому довкіллю. У нас досить низький відсоток природозаповідного фонду, не дивлячись на майже 15% задекларованих. У нас жахлива ситуація з зеленими насадженнями не тільки в місті Хмельницькому, але й взагалі в області. У нас серйозні проблеми з річкою Дністер, з річкою Південний Буг. Напевне, це коло питань торкається величезної кількості тисяч жителів наших хмельничан, наших подолян чи волинян. І ці проблеми вирішувати потрібно глобально, як з громадськістю, так і державними органами. І коли торкається проблема збереження біоландшафтного різноманіття, в тому числі і бальнеологічних ресурсів, напевне, важливі є всі ресурси. Але певні види – це повітря, вода – це тим, яким ми дихаємо, тим, яким ми живемо. Живемо всі. Живемо як місцеві жителі, як людина. І, напевне, ці проблеми є глобальними для нашої області. Вони є номер один. І хотілося б саме їх розв'язувати на таких сценах, на таких трибунах, які є програма. І тому продовження ми затормозили питання щодо зелених насаджень, щодо громадський активіст задав питання щодо Південного Бугу нашої річки. Ведеться інтенсивна забудова річки. І наша громадська організація, і тут є присутні колеги також, у нас була ініціативна група екологічних громадських організацій Хмельницької області, яка піднімала це питання, і це стосується нашої місцевої влади, тобто міської ради безпосередньо. І у нас аналогічна історія з дунаївчанами, тому що, здавалося б, от закидають, що громадськість не працює, громадськість не піднімає питання. Тут у нас дійсно було і багато круглих столів, і багато інформації в засобах масової інформації. Був навіть сміттєвий майдан, так званий, зелений майдан, де був у нас сміттєвий бак, куди ми нашого головного архітектора письмово посадили. Ми брали участь в сесії міської ради, але, на жаль, наші депутати приймають рішення антиекологічні, і що дико на сьогоднішній час в постмайданівській Україні антиюридичні, тобто незаконні рішення, коли приймаються рішення всупереч різним законам. Передусім ми перерахували, що порушено 11 законодавчих актів України. Ось такі ми маємо депутатів, ось таких ми маємо законодавчий орган наш місцевий. І тому, певно, як з прикладом вашого народного депутата, ну, має бути певна дія громади і певна реакція наша. І, напевне, коли пан ведучий задав питання, хто буде героями сьогоднішнього дня, в тому числі журналісти, які піднімають ці питання, які доносять інформацію до наших співвітчизників, наших, передусім, ну, напевно, треба говорити електорату в тому числі. Ну, насправді, журналісти роблять свою роботу, це по-перше. По-друге, вам за це спасибі, тому таки, що ми бачили різних журналістів. Приклад, ну, чесно кажучи, я сам вже трошки втомився від цієї історії, бо вона тягнеться 7 років. Я так само був на цьому підприємстві, я це все бачив. Да? Коли розповідають, що ми нічого не робимо, потім хтось зламує
замок якісь підсобне приміщення, а там купа цього пінопласту, чи як він там правильно називається. Добрий вечір, студія. Сагайдак, голова комісії, голова комітету при Хмельницькій громадській організації з питань якраз екології, будівництва і житлово-комунального господарства. Я скажу, що питання забудови сьогодні Хмельницького, взагалі воно сьогодні нас насторожує. Тому що якраз очисні споруди, які в нас сьогодні є, які приймають іменно стоки, вони в загрозливому стані. І ви дивіться, якими бурними темпами сьогодні будується Хмельницький, а по очисних спорудах практично нічого не робиться. Це говорить про те, що нас повинно це насторожити. Ми пам'ятаємо часи, коли ситуація була з екологічними очисними спорудами в Харкові. Це було десь в 70-х роках чи 80-х роках, коли там прорвали очисні споруди, коли була трагедія на всю Україну. Тоді кинули з держави, кинули гроші, зробили все. А в нас сьогодні практично нічого з цього питання не робиться. Будуються, всі стараються будуватися ближче до центру, ближче до якраз іменно до цих каналізаційних стоків, якраз ближче до інженерних сітей, щоб менше нести затрати. Я розумію, да, що це хороша справа забезпечення житлом, але давайте ми ж глянемо в другу сторону. А що робиться іменно в питаннях екології? Нічого практично з цього питання не робиться. В тому числі і ситуація, яка склалася в нас з поліоном твердих побутових відходів. На сьогодні ця тематика взагалі не розв'язана. Вона і на державному рівні не розв'язана, і на місцевому рівні не розв'язана, і не розв'язується. Полігон твердих побутових відходів був призупинений екологічною інспекцією, і до сих пір ця призупинка вона діє. Да, всі ми розуміємо, що десь треба вивозити побутові відходи, але давайте ми будемо експлуатувати хоча б те сміттєзвалище, яке воно сьогодні є, і будемо сьогодні працювати на перспективу. Ну рік, два, що ми потерпимо так, а що далі буде? Чим воно далі закінчиться? У нас сьогодні проблематика і в цілому по області ситуації, і по очисних спорудах, по сміттєзвалищах катастрофічна. Чого вона так? Тому що фінансування якраз екологічних об'єктів проводилося по залишковому принципу. Я рахую, що громадськість повинна взяти ситуацію в руки і говорити, і диктувати, що необхідно в цьому плані робити. Я вважаю, що треба вносити свої пропозиції і хоча б один-два об'єкти в області фінансувався і будувався в рік, і здавався. На сьогодні є багато райцентрів, які не мають взагалі очисних споруд. Як це так може бути? Хіба це може бути при такому стані сьогодні? Взагалі ні, але воно є. Тому я рахую, що якраз зараз за громадськістю якраз іменно слово. Дякую. Я хотів би якраз доповнити те, що сказав Григорій Андрійович. Звісно, перша у нас проблема – це проблема очистки стоків. Якщо брати по місту Хмельницькому, саме от сьогодні ми продовжуємо перевірку в рамках згаданого раніше кримінального провадження Хмельницького водоканалу. Зі стоками у нас на даний час ситуація така. Хмельницьку водоканалом планується реконструкція, є вже заплановано, є проекти, ми сьогодні навіть бачили ці документи. Але от саме по місту Хмельницькому, звичайно, очисні споруди номер 2 Давидківці, вони, можливо, і чимось є загрозливі. Але на даний час вони експлуатуються з навантаженням порядку 50 тисяч метрів кубічних. Крім того, ще Раково, очисні споруди номер 1, туди поступає на сьогоднішній день близько 5-7 тисяч метрів кубічних. Вони розраховані на 30 тисяч метрів кубічних на добу. Тобто тут наші ресурси більш-менш якісь є. Слава Богу, місто Хмельницьке, місто Кам'янець-Подільський якось ще балансує з цим. Так? Але дійсно у нас в межах області Летичів, Південний Буг, то саме абсолютно відсутні очисні споруди. В межах природо-заповідного фонду стоки напряму йдуть в річку Сатанів. Очисні споруди збудовані 100% готовності, не запущені, стоять. Теофіполь – абсолютно відсутні очисні споруди. Білогір'я – по документах 80 або, можливо, на даний час і більше відсотків готовності. Насправді там горбочок вирівняний і дві металевих якихось незрозумілих конструкцій стоїть. І цей список можна ще продовжити, тому що вже, мабуть, років 15 я їжджу по цих об'єктах і бачу, як ситуація змінюється. Щодо полігону твердих побутових відходів міста Хмельницького, це жах, який гірше не може бути, тому що він і горів, і вибухав, і обвалювався. Ситуація 2000
2007-2008 рік, коли ми призупинили його дії, на той час було обвалено частина полігону на землю, яка не була, не належала на той час спецмонтрансу, і екстреним шляхом місто цю землю якби надало підприємству, так, але проблема не розв'язується. Фільтрат, там неподалік струмок, який впадає в водойму мікрорайону Озерна, фільтрат може фільтрувати туди, тому що збірники фільтрату, які являють собою просто земляну таку яму викопану, вони часто, коли особливо починаються опади, переповнюються, і неодноразово були сліди витікання. Ми і нараховували збитки за витікання на ґрунт, і фіксувалися ситуації, коли ці стоки попадали у сам струмок і у водойму. Ця система, ця проблема системно не вирішується. На даний час не піднімається питання про майданчик, і те, що там робиться, нам з року в рік показує, що ми зробили те, там, наприклад, система збору біогазу, вона не працює. Там якісь труби вбудовані, але так як немає пересипки ґрунтом, газ виділяється несистемно, і його неможливо зібрати в ці труби. Фільтрат в нас аби як там збирається і вивозиться автомобілем назад на полігон. Я пам'ятаю мультфільм, здається, про козаків, такий цікавий український. Там один з героїв катає камінь, а потім від нього втікає вниз. Ото щось мені нагадує цю ситуацію, коли постійно автомобіль, який споживає так немало палива, викачує знизу фільтрат, завозить наверх, наливає на відходи і знову спускається вниз. І ще одна проблема, з якою ми стикаємося, це і те, що пов'язано із забудовою, і заплава річки, і вирізання дерев, і так далі. У нас не працює генплан міста Хмельницького. У нас відсутня якась планова забудова міста. Хто де вхопив на сьогоднішній день, там щось і робить. А потім починаються скарги, розбори польотів і так далі. У нас системна криза не тільки в екології, того, що дійсно не маємо права проводити перевірки відповідні служби, по-перше. По-друге, роль екологічної експертизи на сьогодні, от про яку нам вже розказували експерти, настільки скоротилося, що, напевно, вже її зараз так обмежують, таким чином, щоб вона не заважала робити ті справи, які на сьогодні планує, скажімо так, безвідповідальний бізнес робити. І тому можемо констатувати і по прикладу забудови зелених насаджень, я можу сказати, що наш генплан і не буде виконуватись, коли приймаються такі рішення депутатами міської ради, як показує досвід, депутати і обласної ради таким чином от на деякі схожі ситуації реагують. Не всі зрозуміло, але, на жаль, на сьогодні превалює, скажімо, таке антиекологічне лобі, що говорить, от для мене, як для освітянина, тут присутні мої колеги і наші студенти, про те, що настільки низький рівень екологічної свідомості і екологічної освіти, що це просто ну, на сьогоднішній час вражає. Я хочу сказати, що герої, ті, які тут присутні от мого віку, це дійсно одинакі герої і, скажімо так, ті, які представники громадських організацій і представники департаменту екології, екологічної інспекції, це ті люди, які за своїм, ну, скажімо, за своєю роботою, фахом покликані вирішувати ці проблеми. Але на сьогодні це герої одинакі, тому що суцільна маса на сьогодні людей, які мають право приймати рішення і брати на себе відповідальність, вони цього не роблять. І єдине сподівання, що, напевне, молодь, яка буде далі жити, можливо, їм щось вдасться зробити. Тому що, на жаль, на сьогодні ситуація така, що законодавство в нас таке, що його можна повернути яким хочеш чином. І департамент може не видавати дозвіл на викиди, але ці викиди здійснюють. І, як показує практика, ніхто ні указ. Тобто призвати до порядку неможливо ніяким чином. І, напевно, що герої будуть вони, але, шановна громада, у нас не тільки проблема от в екології, у нас проблема в екологічній освіті. Ми дотепер випускаємо механіків, економістів, технологів, які навіть не слухають курс основи екології. На сьогодні, я вважаю, в суспільстві є системна криза, яка потім до нас повертається проблемами річки Південний Буг, забудовою суцільною, проблемами полігону, очисних споруд і так далі. І я вважаю, що, напевно, дійсно, тут для вирішення цих питань потрібна політична воля. Тільки і всього. Політична воля, екологічна свідомість. Екологічна свідомість
є складовою загального культурного рівня суспільства. Цей загальний культурний рівень суспільства нікчемний. Тому тільки свідома, передова українська влада може це зробити. Я минулого року був в Білорусі. Що вразило після перетину українського кордону? Фантастична чистота навколишнього середовища. Ну, я думав, це кордон. Це кордон, і тому так чисто. Але коли я проїжджав Гомель, я бачив, як невеличка німецька машина мила вулиці. Я вже не кажу про чистоту і стан міст в Білорусі. І коли я повернувся в Хмельницьке, виїжджаю на Прибузьку, чую щось, страшний гуркіт і хмара пилу така. Дивлюся, а це їде трактор «Білорус» і лопатою з-під бордюрів чистить, і вся ця пилюка летить до гори. І після білоруської німецької машини, яка мила вулиці в Гомелі, коли я побачив оце, не буду, те, що я тут побачив, розумієте, суспільство, на жаль, не розуміє біди, яка попереду. В Хмельницькому районі нема жодної чистої криниці. По-справжньому чистої криниці. І це правда. І поки ми не зрозуміємо, що не можна кидати папірці, що не можна плювати на вулиці, що не можна викидати сміття з машини, як викидають дуже багато людей, нічого в нас не зміниться. Можна я продовжу? Не можна Давайте. Кидати сміття, не можна, приходячи на роботу, приймати рішення, яке буде шкодити навколишньому середовищу. Тому ми, скажімо так, напередодні або під час Дня довкілля любимо говорити от тільки про те, що от прибрали. Це треба зробити. Це треба робити, тому що дійсно не вистачає, на жаль, зараз ні міських служб. Тому один раз на рік можна цьому присвятити. Але головне, я вважаю, тут. Якщо людина приходить на роботу, вона може не кидати папірчика. Але якщо вона приходить на роботу і дає відмашку для того, щоб працювало ось таке підприємство, то це набагато гірше. І от я думаю, що вирішення питань, напевно, що питання почнуть вирішуватись, коли ось тут зміниться парадігма. Ну, клас сказав, що розруха не в туалетах, а в головах. Володя, давай оптимістичне якесь завершення нашої програми, бо жити не хочеться в цьому смітнику. Заступник начальника управління екології та благоустрою міста Хмельницький. Я буквально пару слів. Полігон – така болюча тема. Сьогодні тільки спілкувалася з «Чисте місто», проєкт, який місто увійшло в десятку, коли мали будувати в нас сміттєсортувальну лінію. Для цього місто 4,8 гектара землі добавило, але перед цими подіями в Україні до нас не приїхав інвестор. Але сьогодні спілкувалися і нас запевнили, що ця програма діє і тільки завершиться, що буде інвестор, який зараз взагалі інвестиції не вкладають в цьому напрямку, то все це залишається в дії, і ми будемо сподіватися, що все-таки ми зможемо побудувати цю сміттєсортувальну лінію і шукати друге місце для полігону за межами міста, оскільки в місті цього робити не можна, тобто для нового полігону. І хочу сказати, дійсно, ця тематика, яку я хочеться підняти, соціальної реклами, тому що якщо говорити про екологічну свідомість, якщо врахувати, що наш жоден канал не говорить про екологію, ні українські, ні місцеві, набагато більше, мені здається, наші говорять, як українські канали взагалі це відкидають. Тому треба на цьому рівні і на рівні підвищувати цю свідомість, в першу чергу, мабуть, соціальною екологічною рекламою, тому що по-іншому і школи. Звичайно, в Хмельницькому є 3 школи, де вивчають сталий розвиток. Діти молодці, маленькі дітки, вони самі, от це наше покоління, яке щось може змінити дійсно. Але треба на нашому рівні те, що ми можемо давати по каналах, оця соціальна екологічна реклама, щоб люди чули цю проблему. Тому що люди не задумуються про такі проблеми. Вони думають про хліб насущний. І тому дуже дякуємо, що є така програма і що ви піднімаєте цю тематику. Будемо сподіватися, що буде краще. От на цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати сьогоднішню програму. В чому оптимізм? Знову ми завершуємо нашу програму розмовою про дітей.
мабуть, колись десь буде краще. До побачення, побачимось наступної суботи. Анатолій Пундик, Володимир Гординський, до зустрічі.